тільки закінчу, да. Його візьмуть, да. Візьмуть на роботу. От, що да. Таке 15 тисяч, це у нас скільки? 600 доларів. Так от ми, до речі, Валерій... Ми ж даємо саме сучасне навчання. Спасибо Валерію Вікторовичу, він підтримав. У нас всі майстри, ведучі і викладачі спецдисциплін з 1 січня отримують 100% надбавку, щоб закріпити. Бо іначе майстер, от зараз майстер... Я знаю цю проблему. Ми... Планували її вирішити наступному році в на бюджеті. Тобто майстри, які навчають, мають отримати як мінімум дві заробітні плати того, кого вони навчають, потенційно на ринку. Та умовно кажучи, якщо майстер, майстер має отримувати хоча б від 15 до 30 тисяч. Оце от тоді це мета. А він сьогодні отримує 8, да, по-моєму? Майстерський. Да. Ну, отримав 4. А зараз із-за того, що підтримала обласна адміністрація нас і обласна сесія рішила, то дійсно кращі майстри отримують двійний оклад. О!